Іван Джорджі Гулава української повстанської армії з 18 років. До цього був членом організації українських націоналістів. Іван Григорович переконаний, залишити пам'ять майбутнім поколінням про справжніх героїв України – обов'язок кожного воїна УПА. Саме тому Іван Джоджик завжди погоджується на інтерв'ю, дає відомості про своє перебування в УПА багатьом авторам історичних видань. Чимало книг, де є свідчення пана Івана, видали за кордоном. До прикладу, «Тернополяни в боротьбі за волю України», яку презентували в Сполучених Штатах Америки. В тій книжці було описано, яке можливо було писати, ну, бо ж відомості мусили давати живі люди. От. І в тому числі там помішаний я, мій брат, моя родина вся була задіяна в підпіллі. І ми, значить, ну, так сказати, своє пережити передали, значить, в редакцію тої книжки. Сьогодні у Тернополі презентували новий 20-й том літопис УПА про військову округу Лисоня, де серед іншого представлені документи з Київських та Тернопільського державного архівів, а також архівів Служби безпеки України. Збірник включає в себе кілька розділів, які подають повністю картину діяльності відділів Української повстанчої армії на території нашої області. Перший розділ стосується якраз того основного осередку, який керував всією національно-визвольною боротьбою і відділами УПА в Тернопільщині. Це є якраз військовий штаб Української повстанчої армії. Не з переказів і не з документів, а з власного досвіду розповідає про військову округу Лисоня Іван Джоджик. Взагалі, воєнна округа Лисоня, вона нараховувала 18 сотень, і в кожній сотні було до 220 чоловік складу сотні. От, і тоді ту сотню, значить, воєнна округа кожній сотні назначила свій терен дій, і нам приділили були Козівський район. О, керував, вже я згадував раніше, сотенний Овоч. Він сам був родом з Конюх, і ще співпрацював він і був в легіоні Чупринки Шихевича. Видавництво «Літопис УПА» видало понад 100 томів книг про діяльність УПА в 4 серіях. До 70-ї річниці від дня заснування Української повстанської армії презентували нові томи. Наразі, кажуть у видавництві, в Україні бракує науковців, які б цікавилися та вивчали національно-визвольний рух. Головне, що бракує, це бракує авторів, науковців, які би досліджували цей визвольний рух, адже за неповними даними через визвольний рух 20-50-х роках 20-го століття прийшло понад півмільйона людей, і щоб ухопити і вивчити такий великий масив джерел, потрібно не тих 2-3 десятка науковців, які вивчають цей визвольний рух, а з добрих 5-6 сотень. Якщо на початках незалежності ми пам'ятаємо наших прекрасних науковців Галину Стародубець, Олега Полянського, то сьогодні Тернопільщина може гордитися такими людьми, як Сергій Волянюк, як Святослав Липовецький, як Володя Бірчак, директор музею політв'язнів. Сьогодні наша молодь переймається, вивчає, і не тільки сама вивчає, а нас навчає, що, яку роль відіграв національно-визвольний рух в встановленні української держави.